Печеньку берет себе, конфеты любые берет прямо сюда с ручки. Раз, два, три. Україна! Повернуся! Ситуація, яка склалася наразі у нас в країні. Про що ця ситуація змусила тебе, як підлітка, задуматись? Зараз в новинах дуже показують багато, як наші українці об'єднуються та допомагають усім. І переселенцям, і військовим допомагають, як наша територіальна оборона обороняє всі наші міста, як один одному допомагають. Ось, наприклад, нещодавно, як наші одесити збирали воду для того, щоб відвезти в Миколаїв. Ми дуже єдина нація, насправді. І ця війна це показала, що українці насправді щирі, що добро та правда за нами, що ми обов'язково переможемо. Який вчинок, ви ж, ну, ймовірно, слідкуєте за інтернетом, так? Правильно, за новинами, які відбуваються. Який вчинок когось вразив вас наразі найбільше? От добрий вчинок, який зробив хтось з наших, з українців саме? Зараз всі люди, звичайні люди, роблять дуже багато таких речей, які неможливо описати словами, їх треба відчути на собі. Тобто не у поганому сенсі, а от якось допомогти зі своєї сторони. Тобто ми от підлітки, але ми можемо допомагати якось по-своєму. Тобто прийти там десь поволонтерити, так? Якось десь водичку принести там старим людям, да? Похилого віку. Ось, а наші люди, я вважаю, що кожен з нас зараз робить все наповну, просто по максимуму, і, мабуть, усі, кожен з нас відрізнився чимось. І наостанок я хочу задати вам ще одне питання. Можна я тобі здам питання? Да, добре. Іди, будь ласка, сиди. Скажи, будь ласка, от прокидає, давай уявимо ситуацію. Прокидаєшся ти зранку. Добре. А мама тобі говорить: доця, прокидайся, у нас перемога, ми перемогли. Що перше ти зробиш? Я поїду в Польщу забирати свою подружку. Поїду в Польщу забирати подружку? Сонечко, молодець. Все, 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 все. Ну, вона приїде, ну все, все. Подружка приїде, не плачте.